Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszych. П'ятдесятиліття катедрального хору святого Йоанна Павла ІІ у Львові. 21 листопада, в урочистість Христа Царя та напередодні літургійного спомену святої Цицилії, покровительки церковної музики, органістів та хористів, хор Львівської митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії відзначав 50-річний ювілей з дня заснування. Хор був заснований у 1971 році паном Броніславом Пацаном, котрий у той час був помічником тодішнього органіста Юзефа Новаковського. Пан Броніслав Пацан зібрав під склепінням катедри своїх обдарованих музично друзів та знайомих, підібрав репертуар, і так почала ця історія, яка триває ось уже 50 років. За цей час у хорі вже почали співати не лише діти, але й онуки перших хористів, зокрема і самого засновника. Святу месу з нагоди ювілею очолив єпископ-помічник Львівської архідіоцезі Едвард Кава у співслужінні із настоятелем митрополичої базиліки отцем Пралотом Яном Нікелем та священниками, які свого часу служили у Львівській катедрі. А тепер прибули на спільну молитву, аби розділити радість святкування та подякувати Богові за роки існування хору. Проповідь під час меси виголосив отець-канонік Мартін Станішевський з Торунської дієцезії, багаторічний приятель та шанувальник хору святого Йоанна Павла ІІ зі Львова. Музика манатиле заспокає. Вибір пісень, якість виконання – усе має вплив на те, як віряни переживають участь у святій месі. Музика та літургійний спів повинні нас освячувати і переносити ближче до неба. І саме це відбувається, коли співає хор Львівського кафедрального собору. Він почав своє існування у дуже складні часи, в часи тоталітаризму та відкритої боротьби із церквою і всім, що стосувалося Бога. Коли я вперше відвідав Львівську катедру, а це було понад 20 років тому, перше, що я почув, це прекрасне виконання гімну «Прекрасна зоря міста Львова». Мені виступили сльози на очах, але це не були емоції, це було таке духовне піднесення, яке наблизило мене до місця, де Пріснодіва Марія приймає честь і славу як цариця неба і землі. Тож сьогодні ми дякуємо Богові за те, що ось уже 50 років можемо за посередництвом Катедрального собору переживати у такий особливий спосіб святу месу. Я впевнений, що хор святого Йоанна Павла ІІ можна назвати піонером відродження традицій літургійного співу на цих землях. Нехай Христос благословляє йому і надалі. Після святої меси відбувся короткий концерт хору Івана Павла ІІ, а великий ювілейний виступ хору у супроводі оркестру відбувся напередодні у приміщенні митрополичої курії Римсько-католицької церкви. На концерті були присутні архієпископ В'ячеслав Мохшицький, генеральний консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, а також численні шанувальники та друзі хору святого Івана Павла ІІ.